Вінницькі судді почали працювати за новими правилами формування суддівських органів. Сьогодні у міському суді мали обирати нового голову, але цього не сталося. Слуги Феміди зізнались не готові, не визначились із кандидатурами претендентів та регламентом. Тож вибори перенесли на 25 квітня. Більше про це Ростислава Зарубінська. Поки судді збираються на засідання, аби визначитися зі своїм новим керівником, біля входу до приміщення Вінницького управління юстиції місцеві активісти влаштовують пікет, складають автомобільні шини. Це викликає суперечки між правоохоронцями та мітингувальниками. Документ про благоустрій міста Вінниця. Ви принесли отработані покришки сюди з побудову. Лишіть у себе їх вдома. Не уберемо. Я дуже добре розумію українську мову. Я дію і діяв завжди на підставі. Використані шини як спосіб вплинути на суддів, аби ті не обирали нового керівника. Зрештою, представники Феміди і не збирались цього робити на початку страсного тижня. Це говорить суддя Олександр Олійник. Із 40 його колег присутні 32. Немає і регламенту процедури, тож вибори доречно перенести. А я вважаю, що для вирішення такого важливого питання, тим більше вперше, нам необхідно забезпечити якнайбільшу участь суддів в проведенні. І це, в свою чергу, ще більше збільшить легітимність обраного голови суду для того, щоб він міг нормально цілий рік працювати. В присутності громадськості Олександр Олійник запропонував колегам обрати голову 25 квітня. До цього часу комісія у складі 7 суддів визначиться із регламентом, а до 18 числа мають назвати і претендентів на посаду. Їхні імена опублікують на сайті Вінницького міського суду. Я думаю, що буде більше 3-5 кандидатур. Хто конкретно, я не знаю. Ну, будуть голосувати бувший, скоріше всього, голова Михайлянка і інші. У нас ж виступав Олійник, це бувший голова Староміського суду. Сидів Вишер, бувший голова Ленінського районного суду. Ну, і крім нас амбіціозних людей багато. На чесності та прозорості суддівського виборчого процесу наполягає громадський активіст, юрист Валерій Палій. Каже, народ буде контролювати не лише процес обрання голови, а його дії на посаді. Я дуже задоволений тим, що в зв'язку з тим, що ми вчора тільки на Майдані це питання було піднято, так швидко народ змобілізувався і вирішив питання. Цивілізована. Попередній керівник міського суду Андрій Михайленко написав заяву про звільнення згідно закону про люстрацію. Тепер нового очільника обиратиме не Верховний суд, а співробітники міського. За нього має проголосувати більше половини, а це щонайменше 21 суддя. Працюватиме голова рік з можливістю переобратися іще раз. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».